Всесвітній день сну щорічно відзначається у третю п'ятницю березня. Його започаткували ще 11 років тому. А все через проблему недосипання. Таким чином, медичні організації світу закликають населення до здорового способу життя. Тож, скільки має тривати сон, знає Ольга Нестерук. Сон дорослої людини має тривати 7 годин і більше. Молоді або ж особам із хронічними захворюваннями лікарі рекомендують відпочивати 9 годин. Лише окремим – менше 6. Все, за словами лікарів, зумовлено генетичними факторами. Медики виокремлюють декілька функцій сну. Крім того, що відпочиває тіло фізично після того, як воно людина попрацює в день, а також сон важливий тим, що під час сну виникає переробка інформації. І мозок вирішує, яку інформацію для нього важлива, яку він може запам'ятати, яку йому треба видалити, яку він буде користуватись, якої ні. А також під час сну виникає виведення токсичних речовин з організму, виведення токсичних білків. Якщо ж у людини накопичуються ці токсини, то вона потерпає від втрати пам'яті та інтелекту. Часто чоловіки та жінки звертаються в медичні заклади через порушення сну. Їх турбують нічні жахи та лунатизм. Вони частіше виникають внаслідок стресів, які людина пережила, хоча вона може сказати, що вона себе почуває добре, що вона не має переживань ніяких, але от є ці. Тобто стреси маскуються і неприємні відчуття організму маскуються під ці от порушення сну. В якому стані перебуває мозок людини, можна перевірити під час сну. Розшифровуються певні фази сну, тобто характеристика певних фаз сну відображається певними ритмами, появою чи зникненням їх на екрані. І так само це є під час сну, це є основний такий метод, який він сприяє тому, що диференціальну діагностику проводимо певних судомних станів, які відбуваються під час сну, або сноходіння, або сноговоріння, які відбуваються під час сну. Чи це не є специфічний якийсь стан, який потребує відповідного лікування? В Івано-Франківську такий метод не практикують. Зробити тут можна лише обстеження роботи кори головного мозку. Беремо шапочку, накладаємо відповідні електроди на голову пацієнта, потім це все реєструється на даному екрані. І тоді розшифровка через принтер. Більшість запитаних прикарпатців скаржаться на поганий сон. Лише незначний відсоток з цим проблем не мають. Мені добре спиться. Спимо собі так. Відносно так. Відносно так, робота, тривоги. Сплю погано, але стараюся нормалізувати, тому що розумію, що сон – це запорука наступного дня енергії і роботоздатності своєї. Сплю дуже погано. Пробуджуюся година четверта і все, вечором не можу заснути. Аби покращити свій сон, лікарі рекомендують дотримуватися режиму, створити відповідну атмосферу та стежити за раціоном. Також не намагатися заснути, коли таке бажання відсутнє.